Любі гості і підписники мого каналу, всім привіт! Рада вас вітати на каналі День за днем. І сьогодні ми будемо розглядати айву і користь айви. У свіжому вигляді вона на смак не дуже приємна, але от желе, компоти і варення із неї надзвичайно смачні. До того ж, айва багата на корисні речовини, такі як фруктоза, кальцій, залізо, і завдяки своєму складу вона є гарним засобом для боротьби із високою температурою, тому добре вживати айву під час застуди. А також варення із айви сприятливо діє на роботу шлунково-кишкового тракту. Завдяки вмісту пектину в своєму складі вона виводить токсини із кишечника, і тому вона є досить шанованою серед дієтологів. 3 невеличкі айви принесла мені мама, і я готуватиму із них варення. Гарно промиту і очищену айву я нарізаю на невеличкі скибочки, але насправді розмір і товщина нарізання не має особливого значення, оскільки в процесі варіння вона все одно зм'якне і стане однорідним вареничком. Це моє перше айвове варення, і у мене немає точних пропорцій. Я готую просто на око. В ковшик я викладаю приблизно 1 стакан цукру і додаю приблизно пів склянки води. А далі, злегка помішуючи на невеликому вогні, ми чекаємо, поки цукор гарно розійдеться у воді. Коли цукор уже більш-менш розтопився, я в 2 етапи викладаю собі порізані скибочки айви. Мені здавалося, що вони всі тут навіть і не помістяться, але, на щастя, все вмістилося.
Уже за кілька хвилин приготування стає замітно, що айва м'якне і починає помаленьку утворюватись таке собі айвове пюре. Вже трошки раніше моя мама готувала варення із айви, і воно у неї перетворилося на такий червонуватий колір. А у мене чомусь не перетворюється, і я от собі думаю, чи це просто такі сорти різні айви, чи можливо мені потрібно було варити значно довше і дочекатися цього червонуватого кольору. Якщо ви вже раніше готували айвове варення і стикалися з таким питанням, напишіть мені, будь ласка, внизу в коментарях, щоб і я на майбутнє знала більше. Вареничко готове, дуже ароматне. Ось така ось в нього консистенція. І тепер я його просто викладаю в чисті сухі баночки. Я, правда, не була впевнена щодо остаточної кількості варення на виході, і одна із баночок тут лишня. Але все одно 3 баночки із 3 плодів айви – це прекрасно. Тут у мене щойно закриті баночки, і як бачите, варення ще виглядає в баночці всередині злегка рідковате. Але коли воно остило, то воно настільки вхопилося, що вже не перевертається, а тримається міцно кубки, як желе. А тут воно ще просто гаряче. Ось такі 3 невеличкі баночки з варенням я отримала в результаті. І хочу вам сказати, що айвове варення мені, напевне, подобається значно більше, ніж, наприклад, яблучне. Густе, гарне, ароматне, чудово підходить як для бутербродів, так і для якоїсь випічки. Будь ласка, діліться вашим досвідом з приготування варення із айви. Можливо, наступного разу я зроблю значно краще. Дуже дякую вам за увагу, мирного сонячного вам неба і зустрінемось в наступному випуску.